вижити взимку. В Голосіївському парку, що в столиці, навіть серед лютих холодів є безліч птахів. Труднощі зимівлі пернаті долають завдяки небайдужим киянам. Якими стравами люди тішать птахів та чи вгадують зі смаковими вподобаннями диких пташок? Дивіться далі в сюжеті. Качки на цьому озері без уваги не бувають. Місцеві жителі навідують пернатих залюбки. Хтось приходить на них помилуватися, хтось погодувати. Серед головних гостей і пані Ніна. Заходить часто та й не з пустими руками. В меню – перлова каша. Я готовлю кашу як собі, извините. Я її промиваю рази 3-4, вимиваю, щоб там не було ніяких каких-то ненужностей. Потім я її варю. Добавляю туди немножко масла. Ну і, відповідно, вона теж йде на ура. Зараз на озері близько 30 качок. Спеціалісти зазначають, цей вид птахів з періодичною міграцією. Одні можуть полетіти в пошуках тепла та їжі, інші знаходять достатні ресурси для зимівлі і тут. Для качок норма залишитися там, де вони мешкають, і залишитися на водоймах, якщо вони не замерзають. Тобто вони таким чином отримують, вони харчуються зеленими рештками, і вони харчуються гамаросом, дрібними ракоподібними. Наприкінці квітня, на початку травня пернаті вже повністю перейдуть на свої хліба. Саме тоді вони почнуть отримувати і потомство. Найкращий же смаколик для них – мікс тертої моркви, буряку та вівсянки. Вікторія Прокопчук, Дмитро Боднюк. Новини «Правда» тут.